Ну і тим часом Російська Федерація відправила до Атлантики фрегат «Адмірал Гаршков». Він оснащений гіперзвуковими крилатими ракетами нового покоління «Циркон», про що повідомляє «Голос Америки». Фрегат здійснить похід по Атлантичному та Індійському океанам, а також Середземному морю. Під час походу «Адмірал Гаршков» відпрацьовуватиме застосування гіперзвукових ракет «Циркон», заявив про це глава Міноборони РФ Сергій Шойгу.